А це що? Бінарні посіви. Бінарні посіви такі. Зустрічав ще бінарні посіви соняшнику з пшеницею. Я рахую, що це не досить хороше рішення. Хороше рішення – це, наприклад, горох там із ячменем чи кукуруза з соєю. Ну, як це в світі розповсюджено, бінарні посіви. Я скажу, що дуже багато падалиці в цьому році, особливо на пізніх посівах, ті, які були посіяні в жовтні місяці, а потім після опадів почали сходити. В зв'язку з теплою погодою, нечувано теплою погодою, знову відмітили ми рекорди, навіть в листопаді місяці, середньодобова температура, по даним фахівців Гідрометцентру України, десь 12 градусів. А максимальна температура в листопаді була 20 градусів плюс. Ну, ще тільки півмісяця листопада пройшло. Ну, да, вже передають і похолодання через пару днів, там з 16 числа вже мінус буде вночі. Ну, в день ще буде невеличкий плюс. Ну, все йде вже до зими. І взагалі з тим, що тепло, багато падалиці соняшнику. Дивіться, було скільки втрат. Це зразу необхідно відмітити. Так, а що робити? Чи він не перезимує? Чи перезимує? Перезимує. Вже сьогодні гербіциди не спрацюють. Вже холодно. Вже немає, тобто не буде ефективно вносити проти соняшнику гербіциди. Їх потрібно буде вносити рано навесні. Але якщо буде тепла погода, шановні аграрії, то даний соняшник буде відбирати і фосфор, і калій. Ну, вологи вистачає в цілому, в принципі, такі опади пройшли в листопаді місяці, що вологи вистачить, що соняшнику, щоб пшениці в цей зимовий період. Але елементи живлення соняшник буде забирати. І що ми порадимо, друзі? Якщо у вас не сильно волога поверхня ґрунту, не сильно волога, що можна зробити боронування, то от якраз в цих випадках ефективно буде провести, навіть по діагоналі, легесенькими боронками, щоб не травмувати пшеницю взиму, але знищить падалицю соняшника. Її дуже багато. На всіх полях, особливо, ще раз повторююсь, там, де він був пізно зібраний. А вже навесні, коли вже температура там буде сягати плюс 10, ми обробимо гербіцидами, дивлячись, який це був соняшник. Чи стійкий до євролайтену, чи звичайний, чи експрес стійкий до трибурон-метилу. Там є свої схеми захисту пшениці від падалиці такого соняшнику. До речі, ми про це будемо розповідати на нашому вебінарі, який планується в грудні місяці. Як іменно поступити з падалицею соняшнику, який стійкий до євролайтингу чи до трибурон-метилу, слідкуйте за анонсами і реєструйтесь, ставайте учасником нашого вебінару. Але в даному випадку, друзі, я хотів би наголосити, в зв'язку з чим оце така ситуація на полях. Пам'ятаєте наше відео по сухій гнилі, по різопусу? Так от, друзі, якраз оті недорозвинуті насінинки, але вони мають схожість. Вони видувалися через комбайн, і от це якраз така рівномірна падалиця якраз із-за хвороб. В цьому році менше було склеротинії чи там сірої гнилі, а було багато сухої гнилі. Оце якраз і є випадок того, що соняшник був вражений, але він схожість має. І от якраз оцей соняшник він і зійшов. Не дуже хороше явище, тому необхідно брати на замітку і, якщо є можливість, ще раз повторюся, якщо ґрунт підсох, немає морозу, можна падалицю забрати боронуванням. Гербіцидами ви вже нічого не зробите. Через те, що холодно. Вже середні добові температури не дадуть можливість ефективно вносити гербіцид. А два тижні тому можна було забрати? Два тижні тому падалиці ще не було. Вона от буквально от з'явилася тиждень тому. Пам'ятаєте, була температура плюс 15, плюс 14 тиждень тому, от вона якраз і з'явилася. Її не було ще 10 днів тому, цієї падалиці ще не було на поверхні. От вона якраз от зараз і появляється.
Тому, друзі, це не є хорошо. Ще раз скажу, що забирає соняшник поживні елементи. Ви скажете, та вони повернуться в місті з соняшником. Вони то повернуться в місті з соняшником. Але пшениця погано розвивається, розумієте? В цей час якраз вона має вже куститися. Але в зв'язку з тим, що рядом така конкуренція, не забувайте ще за таке явище, як алелопатія. Це також, коли одна рослина витісняє різними речовинами, яка виділяється кореневою системою, іншу. Тому йде конкуренція за світло, за поживу, за вологу, за все. Тому, друзі, обстежте, подивіться площі, готуйте гербіциди на весну відповідні, в залежності від соняшнику. А сьогодні, ну що, ви скажете, він вимерзне. Ну, я скажу, що він може і вимерзнути. Да, абсолютно, коли, ну, а якщо морози там будуть мінус 15 і не буде снігу, да, його морози можуть і знищити. Але якщо впаде сніг, якщо морози будуть, тепла зима, нічого він не вимерзне. Він так і буде вегетувати разом із пшеницею. І до весни він взагалі вже може першу пару листків розвинуть. Оце така інформація, друзі, по падалиці соняшнику. У нас вже є на каналі відео, як боротись з падалицею соняшнику. Ви знайдете і можете його передивитися. З вами команда Артюз і Олексій Сиренко. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, чи є у вас падалиця, які рішення ви сьогодні робите з падалицею соняшника. Через те, що, друзі, по соняшнику посіяно майже 50% пшениці. Це десь біля 2 мільйонів гектар. На сьогодні десь 4 мільйони гектар пшениці посіяно. В листопаді досівали вже, друзі, 300-350 тисяч. Це вже десь досівалася пшениця в листопаді. Пока. До зустрічі на каналі. По всьому полі падалися. Ну, таке часто. Раніше ми бачили так десь клаптиком. Тут дійсно як бінарний посів виглядає. Рівномірно розсіяний соняшник по всьому полю. Рівномірно розсіяний. Це не є проблема з того налаштування комбайна. Це якраз є проблема того, що соняшник був хворий і дрібний, але він мав схожість і взійшов. А що це значить, що 1 сантиметр глибина посіву? Що це значить? Ну нічого, значить, насіння просто було на глибині 1 сантиметр. Через те, що сіяли ж пшеницю. Зробили предпосівну культивацію, частину його підняли до гори, частина глибше зароблена. Це значить, що навесні він буде сходити двома десь хвилями. Тобто потрібно буде забирати недорогим гербіцидом, там до виходу в трубку чи до другого міжвузля, а потім ще, можливо, прийдеться його забирати і через 10 днів, 15 іншим гербіцидом. Розумієте, той, який можна вносити там до пропірцевого листка. Через те, що буде проблема весною. Так, може, першу хвилю не потрібно забирати, а другу забрати. А він потім забере врожай. Він відбере врожай пшениці. Пшениця потім не зможе реалізувати свій потенціал. Ну, подивися, він же як бур'ян працює. Бур'яна буде менше. Так. Да. І урожаю пшениці буде менше. А нам треба, щоб урожай був хороший у всіх. Щоб всі мали прибуток, особливо по пшениці, враховуючи її вартість не зовсім високу. Друзі, до нових зустрічей на каналі Мистецтво Поля Сиренка. Слава Україні!